Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» вашій увазі радіонарис «Вівтар героїв становлення національного мислення». Створення української гельсінської групи. Перед мікрофоном бібліотекарі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Наталія Рибак та Надія Черепанин. У 1960-1970-х роках рух опору радянському тоталітаризму в Україні набув різноманітних форм. Від спроб теоретичного осмислення становища України в складі СРСР, створення петицій, культурно-просвітницької діяльності, видання позацензурної літератури до створення правозахисних організацій, які діяли в рамках радянського та міжнародного законодавства. 1 серпня 1975 року у місті Гельсінкі 35 держав підписали Гельсінський заключний акт, що, зокрема, визначав зобов'язання країн-учасниць у сфері прав людини і основних свобод. Приєднання Радянського Союзу до цієї ініціативи створювало правову базу для діяльності правозахисних організацій. В УРСР, як і в низці інших радянських республік та деяких країнах соцтабору, виникли групи сприяння виконанню прикінцевого акту. Так розгорнувся Гельсінський рух, основою якого стала боротьба за досягнення політичних, економічних, соціальних, національних, релігійних прав людини. Українська громадська група сприяння виконанню Гельсінських угод відома також як Українська Гельсінська група. Це об'єднання діячів українського правозахисного руху, утворене в Україні 9 листопада 1976 року, на основі якого згодом була створена Українська Гельсінська спілка. Серед членів-засновників групи Руденко Микола Данилович, керівник групи, Бердник Олександр Павлович, Григоренко Петро Григорович, Кандиба Іван Олексійович, Лук'яненко Левко Григорович, Мешко Оксана Яківна, Матусевич Микола Іванович, Маринович Мирослав Франкович, Струката Ніна Антонівна, Тихий Олексій Іванович. Згідно з основоположною декларацією Українсько-Гельсінської групи, її метою було сприяти виконанню в Україні постанов заключного акту, збирати докази порушення тих постанов та скарги постраждалих, доводити факти порушення прав людини та націй в Україні до відома ширших кіл української та міжнародної громадськості, до урядів держав, які підписали заключний акт. Українсько-Гельсінська група ставить також своїм завданням знайомити громадян України з Декларацією прав людини ООН, домагатися від влади здійснення права на вільний обмін інформаціями та ідеями, акредитування в Україні представників закордонної преси, утворення незалежних пресових агентств, безпосереднього контакту України з іншими країнами. Для виконання цих завдань Українсько-Гельсінська група встановила зв'язок зі своїми кореспондентами та співробітниками у різних частинах України, а також з іншими гельсінськими групами – вірменською, грузинською, литовською, російською. Зібрала сотні документів, які свідчать про порушення органами влади людських та національних прав. У своїх деклараціях, меморандумах, зверненнях, протестах довела їх до відома різних міжнародних кіл, а також органів влади СРСР.
Українсько-гельсінська група виступає за оборону переслідуваних за переконання, дає їм моральну та юридичну допомогу. Від другої половини 1970-х років українсько-гельсінська група виявилася в Україні діяльним у рамках існуючого радянського законодавства і міжнародних договорів, речником прагнень українського народу до політичної і соціальної свободи та державної незалежності. Правозахисна платформа українсько-гельсінської групи стала в наявних в СРСР та у світі умовах мобілізуючим, ефективним засобом для активізації громадськості й оборони українських національних інтересів. КДБ застосовувало до українсько-гельсінської групи жорстокі репресії. Починаючи з 1977 року, заарештовано і засуджено на максимально допущену законом стаття 62 Кримінального кодексу УРСР «Антирадянська агітація та пропаганда», кару від 7 до 10 років ув'язнення і 5 років заслання членів-засновників українсько-гельсінської групи. Руденка, Тихого, Лук'яненка, Мариновича, Матусевича. Після арештів до українсько-гельсінської групи в 1977-1978 році вступили нові члени. Вінс Петро Георгійович, Калиниченко Віталій Васильович, Стрільців Василь Степанович, Січко Петро Васильович, Січко Василь Петрович, Овсієнко Василь Васильович, Литвин Юрій Тимонович. У 1979 році заарештували Бердника, Петра і Василя Січків, Литвина Овсієнка. З 1979 року членами українсько-гельсінської групи стали Стус Василь Семенович, Чорновіл В'ячеслав Максимович, Красівський Зеновій Михайлович, Лесів Ярослав Васильович, Маленкович Володимир Дмитрович, Розумний Петро Павлович, Сокульський Іван Григорович, Шабатура Стефанія Михайлівна, Гейко Матусевич Ольга Дмитрівна, Горбаль Микола Андрійович, Зісельс Йосиф Самуїлович. Навесні 1979 року в мордовських таборах політичних в'язнів створено групу сприяння виконанню гельсінських угод у місцях позбавлення волі, до якої війшли, між іншим, деякі члени українсько-гельсінської групи – Лук'яненко, Руденко, Тихий, а також інші політичні в'язні з України – Святослав Йосипович Караванський, Попович, Ребрик, отець Володимир Романюк, Ірина Сеник, Данило Шумук, Юрій Шухєвич Березинський. 1977 року Григоренко одержав дозвіл виїхати на лікування до США, після чого його позбавили громадянства СРСР. Виїхати за кордон дозволили також Вінсові, Строкатій, Маленковичу і Караванському. На підставі доручення від групи створено закордонне представництво українсько-гельсінської групи в складі Григоренка, Плюща, Строкатої. Воно діяло в напрямі здійснення програми українсько-гельсінської групи. Виступало перед чужим світом на оборону діячів правозахисного руху в Україні. Підтримувало зв'язки з різними міжнародними організаціями, міжнародна амністія, профспілками, представниками за кордоном, правозахисних груп, інших народів СРСР. 1979-1980. Посилено терор в Україні, особливо проти членів українсько-гельсінської групи. І заарештовано втретє Чорновола, ув'язнено в божевільні Мишко, заарештовано Стуса, Матусевич Гейко, Калиниченка, Стрільцева. У тих роках
засуджено також до ув'язнення від 2 до 10 років таборів і від 3 до 5 років заслання членів української гельсінської групи Берника, Гейко Матусевич, Горбаля, Красівського, Лесєва, Литвина, Овсієнка, Стуса, Чорновола. Декого з них судили за провокаційними звинуваченнями в спробі зґвалтування, незаконному зберіганні зброї, опорі міліції та іншими непотичними статтями Кримінального кодексу УРСР. З 1979-го закордонне представництво українсько-гельсінської групи вела акцію за мобілізацію міжнародної громадської думки на захист прав людини та народів під час Мадридської конференції. В 1980 році закордонне представництво почало видавати вісник репресій в Україні, редактором якого була Надія Світлична. Тільки завдяки репресіям на початку 80-х років КДБ вдалося фактично припинити діяльність групи. До березня 1981 року всі члени українсько-гельсінської групи були ув'язнені. Декілька перебували в еміграції, однак група не заявляла про свій саморозпуск. Навпаки, в неї 1982 року, як іноземні члени, вступили ув'язнені естонець Марат Ніклус та литовець Вікторас П'яткус. 24 члени групи 41-го були засуджені у зв'язку з членством у ній. Вони відбули в концтаборах, в'язницях, психіатричних лікарнях на засланні в загальному понад 170 років. Загалом же на рахунку 39 членів групи понад 550 років неволі загалом. Група розплатилася 5 життями. Михайло Мельник наклав на себе руки напередодні неминучого арешту 9 березня 1979 року. 4 в'язні табору особливого режиму ВС 389/36 селища Кучино Чусовського району Пермської області загинули у неволі. Це Олекса Тихий 5 травня 1984-го, Юрій Литвин 4 вересня 1984-го, Валерій Марченко 7 жовтня 1984-го і Василь Стус 4 вересня 1985-го. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, панове, низько не клонюся в перечутті недовідомих верств, що жив, любив, і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя, писав Василь Стус. У першій половині 1987 року почалося визволення з тюрем і таборів політичних в'язнів, серед яких українці становили дуже значну частину. Улітку цього року під редакцією В'ячеслава Чорновола вийшов новий номер українського вісника. І в 1987 році в українську гельсінську групу вступило ще 6 осіб. Це члени редколегії журналу «Український вісник», який оголосив себе її органом. Василь Берладяну, Одеса, Богдан Горень, Львів, Анатолій Муратов, Москва, Степан Сапиляк, Харків, Павло Скачок, Київщина, Віталій Шевченко, Київ. 1988 року 19 членів українсько-гельсінської групи, які були на волі та на засланні, заявили про відновлення її діяльності. Головою визнали Левка Лук'яненка, який ще був на засланні. Закордонне представництво українсько-гельсінської групи очолив Микола Руденко.
7 липня 1988 року на 50-тисячному мітингу у Львові було оголошено про створення на основі українсько-гельсінської групи Українську-гельсінську спілку, на базі якої згодом була створена Українська республіканська партія. У декларації Української гельсінської спілки зазначалося, що організація має за мету вирішення 4 головних завдань – сприяти ознайомленню широких кіл української громадськості з Декларацією прав людини. Виходячи з переконань, що мир між народами не можна забезпечити без вільних контактів поміж людьми, а також без вільного обміну інформацією та ідеями, активно сприяти виконанню статей Прикінцевого акту з питань безпеки і співпраці в Європі. Домагатися, щоб на всіх міжнародних нарадах, де мають обговорюватися підсумки виконання гельсінських угод, Україна як суверенна європейська держава і член ООН була представлена окремою делегацією. З метою вільного обміну інформацією та ідеями домагатися акредитування в Україні представників зарубіжної преси. У декларації проголошувалося, що в своїй роботі спілка керується не політичними, а лише гуманітарно-правовими мотивами. І свою головну мету бачить в ознайомленні світового співтовариства з порушеннями прав людини в Україні. Українська гельсінська група сприяння виконанню гельсінських угод посідає в історії українського визвольного і правозахисного руху визначне місце. Її діяльність разом з іншими чинниками привела Україну до незалежності, сприяла розбудові правової держави і розвитку громадянського суспільства, що відповідає волелюбному духові українського народу і букві міжнародних правових актів. 1 квітня 2004 року, у день смерті Миколи Руденка, була заснована Асоціація правозахисних організацій «Українська гельсінська спілка з прав людини». Асоціація є правонаступницею Української гельсінської групи «Сприяння виконанню гельсінських угод». Сьогодні представниками асоціації є більше 30 правозахисних організацій. Україна має шанс стати дійсно демократичною та правовою державою з новою патріотичною владою. Народ до цього вже визрів. У нас попереду віки і віки. Історія не сповільняла кроків. Не раз ще із космічної ріки і світло, і тьма прийшлють своїх пророків. Микола Руденко, голова Українсько-гельсінської групи. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» ви слухали радіонарис «Вівтар героїв. Становлення національного мислення. Створення Української гельсінської групи». Перед мікрофоном були працівники Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Наталія Рибак та Надія Черепанин. І наша сторіночка здоров'я. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Тиждень імунізації. Стрийський районний відділ ДУ Львівський обласний центр контролю профілактики хворіб МОЗ України інформує, що з 24 квітня по 30 квітня цього року проводиться Всесвітній тиждень імунізації з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тиждень імунізації покликаний популяризувати ідею про те, що імунізація має величезне значення для профілактики захворювань і захисту життя. Цього року головне
основною темою стане не тільки підтримка планової імунізації, а й вакцини та вакцинація проти COVID-19. Масове та регулярне проведення вакцинації – це ефективний засіб контролю над керованими інфекціями як в національному, так і глобальному масштабах. Вакцинація проти COVID-19 – це найважливіший інструмент, який допоможе нам покласти край пандемії. Разом з тим, потрібно пам'ятати, що ніхто не може вважати себе в безпеці до тих пір, поки в безпеці не буде кожен. Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленням в країні. Стрийським районним відділом організовуються виїзди пересувної виїзної бригади медиків, що будуть проводити вакцинацію проти COVID-19 та інші профілактичні щеплення. А також буде проводитись експрес-діагностика COVID-19 та мінімальні медичні обстеження. Ми закликаємо людей і організації приєднатись до нас та взяти участь в роботі пересувних пунктів. Пересувні пункти будуть функціонувати з 11 години в місті Стрий, 24 квітня по вулиці Коновальця 1, місто Моршин 26 квітня по вулиці Івана Франка 52 і місто Сколе 28 квітня площа Незалежності. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. Це була наша сторіночка здоров'я, яку вела лікар-епідеміолог Наталія Яворів, розповівши вам про тиждень імунізації. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!